Чому підготовку до відкритого чемпіонату Австралії з тенісу зупинили? Та як інтимні фото допомагають у боротьбі зі стихійним лихом? Про це та інше у нашому огляді. У Китаї автобус пішов під асфальт. Шестеро людей загинули. Інцидент стався напередодні у місті Сінін, столиці провінції Цінхай. Асфальт провалився над вигрібною ямою. У гігантську діру впав не лише автобус, а й пішоходи. Після цього на місці прогримів вибух. 16 людей поранені. Через виверження вулкану Тааль на Філіппінах евакуювали майже 20 тисяч місцевих жителів. Загалом планують вивезти близько півмільйона людей. Кратер почав диміти і викидати попіл, а згодом і лаву, в понеділок вранці. Сейсмологи кажуть, далі його активність збільшуватиметься. Тааль – невеликий вулкан, розташований за 70 кілометрів від столиці Філіппін Маніли, тому вважається одним із найнебезпечніших. Через його виверження на місцевому летовищі скасували понад пів тисячі рейсів. У Мельбурні зупинили підготовку до відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. Усе через дим від лісових пожеж. Тренування учасників скасували, кваліфікаційні раунди починають із запізненням на кілька годин. Розклад оновлять відповідно до моніторингу довкілля. Australian Open – один із чотирьох найбільших турнірів у світі. Цьогоріч серед учасників і 10 українців. Голі заради Австралії. Майже мільйон доларів зібрала американська модель, яка відправляє свої інтимні фото в обмін на пожертви для боротьби з лісовими пожежами. Ідею підхопили інші дівчата. Благодійний приклад наслідували і виробники секс-іграшок. Випустили фалоімітатор з підставкою у вигляді карти континенту. Зібрані від продажу кошти перераховують на боротьбу з природним лихом. Усе не так однозначно. Колишній папа Бенедикт XVI попросив прибрати своє ім'я з обкладинки книжки про целібат. Це видання, основним автором якого виступив гвінейський кардинал Робер Сара, різко критикує погляди папи Франциска, котрий допускає послаблення целібату. ЗМІ розтлумачили витяги з книжки як протистояння колишнього та нинішнього понтифіків. І провели аналогію з фільмом «Два папи», побудованим на суперечностях у поглядах між Бенедиктом XVI та папою Франциском. Трюк небезпечний для життя. Японський виробник Yamaha закликав людей не залазити у футляри для музичних інструментів та аудіообладнання. Імовірно, саме так на початку січня сховався колишній голова альянсу Renault Nissan Mitsubishi Карлос Гон, щоб утекти з Японії, де його звинувачують у фінансових махінаціях. Робін Гуд, а точніше два, знайшлися у британському селі Блекгол-Колєрі. 6 років поспіль двоє благодійників розкидали по селу пачки із грішми. Поліція навіть почала розслідування, і все марно. Аж ось двоє людей здалися правоохоронцям самі. Щоправда, попросили зберегти їхню анонімність. Кажуть, розбагатіли раптово і вирішили віддячити селянам. За весь цей час вони роздали 26 тисяч фунтів.